Дякуємо вам, пані Юлія. Тому відчиняють. Сьогодні є надважливою. Отче, взиваємо до тебе та молимося за наших військових. Ми віримо, що ти повернеш кожного воїна. Перших там два тижні був прикований кайданками до батареї. Тобто ніякої інформації, взагалі навіть не знав, де я знаходжуся. Ні місто, ні населений пункт, абсолютно нічого. Були також в них в полоні двоє наших бійців. Вони їм заборонили зі мною спілкуватися. Тобто хлопці мені показали, що вони не можуть зі мною спілкуватися. Хочемо якось підтримати їх, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо, ми в них віримо, і що вони завжди в нашому серці, і завдяки їм ми маємо таке небо, і вони, щоб вони вірили в себе і мали більшу силу. Вести також на російській мові та пишеться, тому що є цензура, нагадаю, і от зараз бачимо, що хлопчина пише. Ми хотіли б передати нашим курсантським колективом, що ми хотіли б підтримати моряків, щоб вони не звертали увагу на провокації, знали, що їх на родині чекають і вірять. Щоб вони не зламалися, щоб їхній дух був такий самий сильним, як і наших прадідів, козаків. Щоб, ну, я хочу побажати їм, щоб вони скоріше верталися, бо їхні сім'ї дуже по них скучають. Зацитую вам з мовою оригіналу російською. Ми із вас не можемо, ви нам нужны. Ми віримо в нашу страну. Не все доходить, як ви знаєте, не всі листи приймаються, українською мовою листи лише зачитуються. Ми другий варіант вибрали, ми на футболках, власне, сьогодні лів'яни пишуть слова підтримки, дуже коротко. Ми дуже надіємося і віримо в те, що хлопці отримують ті футболки. Звертаючись до них, хочу зазначити, що ми зробимо все, щоб їх швидше, якнаймога швидше повернути додому і разом відсвяткувати врешті-решт перемогу.